Маріупольський драмтеатр активно працює та розвивається на теренах Закарпатської області. Незабаром глядачі насолодяться новою виставою «Качка». До команди долучилися нові актори. Одна з них – харків'янка, яка і зіграє головну роль. Наша качка, вона така колишня невдала балерина трошки. Вона живе у курнику з курами, де її ніхто не розуміє. І тому вона не має сенсу життя. Ось, і вона весь цей час його шукає. До неї приходить лис, і вони разом з лисом його знаходять одне у одному. Максим Філіпов через війну покинув рідний Маріуполь і знайшов прихисток у Львові. Проте після запрошення на роботу переїхав в Ужгород і в червні став частиною команди. Тут тепер моя нова сім'я така. Ми живемо разом в одному гуртожитку, не всі, але більшість. І спілкуємось, там навіть дівчата з Харкова доєдналися, з Тернополя приїхали люди. І ми зараз, ми дуже дружні, оскільки в Ужгороді ще мало знайомих маємо, ми між собою більш комунікуємо. І от, як сім'я. Максим удруге гратиме на закарпатській сцені. Його роль – оповідач. Це така людина, яка спостерігає за усім, що відбувається упродовж вистави, тобто він спостерігає за тваринами, він реагує на них і намагається повпливати і зробити з цього якусь сенсацію. Казка «Качка» для сімейного перегляду буде цікавою та повчальною як для дітей, так і для дорослих. Ви знайдете все, що турбує вас як дорослих, і, звісно, ви зможете побачити там суто дитячі проблеми, тобто такі проблеми, які турбують дітей. Ми разом з качкою відправимось, можна так сказати, у мандри в пошуках сенсу життя. Одночасно з качкою театр працює над ще одним проектом. Це вертеп Ірода Морока, який, тобто я і художник, я як режисер і художник, ми вже працюємо. Актори, як тільки казочку зіграють прем'єру, зразу плавно перейдуть у вертеп. Хоча колядки і щедрівки вони почали вчити ще з літа. Колядки і щедрівки Донеччини, які будуть автентичні, які будуть у цій виставі. Крім цього, Маріупольський драмтеатр взяв участь у фестивалі в Кропивницькому з виставою «Крик нації». Також триває співпраця з митцями інших країн. Це проєкт між французьким театром і нашим. Французький театр, який має назву «Поза грою», і нашим театром. І такий спільний був підписаний, спільна угода була підписана про творчу співпрацю. І ми працюємо над виставою, яка має назву «Мементо», а тема цієї вистави – геноцид. Цей потужний проєкт триватиме до літа. Тоді у Франції запланована прем'єра. Згодом її зіграють і в Ужгороді. Команда натхненно працює щодня. Відключення електроенергії під час репетиції не стало на заваді кропіткої роботи акторів. Ми сьогодні перший раз мали вийти на сцену, тобто перший раз спробувати це все, тобто репетицію на великій сцені. Звісно, що це дуже заважає, але ми повні оптимізму, ми працюємо, у нас ще купа роботи, але ми ж качки. 27 листопада о 12-й годині відбудеться прем'єра «Качки» на сцені Закарпатського обласного муздрамтеатру. А 27 грудня дитячу казку планують подарувати дітям-переселенцям з Донеччини у Львові.